Жителі селища Нова Прага в Олександрійському районі підтримали створення об'єднаної громади. Рішення ухвалили на громадських зборах. Тепер вже депутати селищної ради на черговій сесії мають надати згоду на об'єднання та надіслати ініціативу сусіднім територіям. Попередньо до громади мають увійти 14 сіл. Деталі в сюжеті Сергія Михайліна. У музичній школі селища збираються місцеві жителі. Про переваги об'єднання знають небагато. Скаржаться про місцеві проблеми з надією, що їх вдасться вирішити, створивши громаду. У нас дороги ще робилися при радянській владі. Більше до неї ніхто ніколи не торкався. Вода в нас, звісно, теж це проблема. Ну, я думаю, ви знаєте, я... Тому що на сьогоднішній день у нас немає комунального господарства. Керівник комунального господарства... От, якщо ж ми об'єднаємося, значить, сесія буде вирішувати, які нам треба. Ініціатор створення Новопраської громади – селищна голова Ольга Горбенко. Каже, протягом року домовлялася із головами прилеглих сільських та селищних рад. Вони не проти. Втім, остаточне рішення за жителями. Близько року зверталися до мене як до селищного голови активісти, депутати селищної ради, районної ради щодо добровільного об'єднання територіальної громади. І ми розуміємо те, що і ми краще заживемо, і ми спасемо ті села. За попередніми прорахунками, громада має бути спроможною, якщо в ній житиме щонайменше 10 тисяч людей. Для цього до Нової Праги треба приєднати мінімум 5 селищних та сільських рад. На збори запросили спеціалістів Центру розвитку місцевого самоврядування, аби ті розповіли новопражцям, які плюси принесе об'єднання. Ті громади, які вже на сьогоднішній день мають невелику історію створення, мають прямі міжбюджетні відносини, їх бюджети збільшилися від 4 до 6 разів. Спеціалісти пояснюють, кошти з держбюджету будуть надходити напряму у громаду, оминаючи область. До того ж, 60% податків з доходів фізичних осіб також лишатимуться всередині громади. Нині бюджет території складає 13,5 мільйонів гривень. З податком від фізичних осіб до громади додасться ще 5 мільйонів. В свою чергу люди цікавилися, хто буде контролювати рух коштів та чи буде держава надавати допомогу громаді у майбутньому. Державні гроші, які надаються у вигляді субвенції на соціально-економічний розвиток, на розвиток інфраструктури. Це дві субвенції, які не отримують звичайні громади, а їх отримують лише об'єднані громади. Їх сума залежить від кількості сільського населення і від площі території. Чим більше ви приєднаєте до себе території по площі і населення, тим більше це буде ця сума. Зрештою, присутні на зборах проголосували за створення громади. Ми розуміємо, що тільки в такому форматі громада зможе існувати в майбутньому. Зрозуміло, що крім цього вона зможе формувати власні органи управління, розпоряджатися коштами і визначати ті місця і ті проблемні питання, на яких ці кошти або ті зусилля, можливо, буде використати подальше. Нині на Кіровоградщині діє 13 громад, де відбулися вибори. Ще 3 очікують призначення виборів. Унікальність майбутньої новопраської громади в тому, що тут планують об'єднатися території з 3 різних районів області – Олександрійського, Знам'янського і Новородківського. Далі за процедурою депутати селищної ради мають надати згоду на об'єднання і надіслати ініціативу сусіднім територіям з метою об'єднатися. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.